Найбільша атомна електростанція в Європі – Запорізька АЕС – після важких боїв на вулицях міста Енергодара була захоплена російськими окупантами. Будівлям ЗАЕС було нанесено кілька ушкоджень. Наразі, зазначають експерти, змін радіаційного стану не зафіксовано. Однак жителі України почали масово скуповувати йод в аптеках, мовляв, для профілактики. Та медики просять цього не робити. Всі ми налякані є тим, що можливо, буде викид на атомній електростанції, і необхідно споживати вже негайно йод, весь йод. Я сама обходила декілька аптек, і не тільки в Івано-Франківську, і знаю, що дефіцит йоду є зараз тотальний. Організму людини, запевняє лікарка, не потрібно додаткової дози йоду. Зараз нам достатньо споживання йодованої солі, зараз нам достатньо споживання вітамінів чи мікроелементів, яких, як правило, є 150 мікрограм йоду. Цього абсолютно є достатньо для життя в теперішній час. Йодну профілактику потрібно робити лише у випадку радіоактивного викиду у довкілля. Така профілактика включає в себе одноразове використання препаратів йоду, я говорю зараз виключно для дорослого населення, в дозі 125 міліграм. Я не помилилася, доза, власне, така є. Можна використовувати, якщо немає наявних таблеток калію-йодиду, то можна використовувати 5-відсотковий розчин йоду. Це буде дорівнювати 44 краплі 5-відсоткового йодного розчину. Капаємо на молоко або чай і випиваємо після їди. Наголошуємо ще раз, профілактику варто проводити тільки у випадку радіоактивного викиду.